Практично порожні вулиці, безлюдні парки, сквери та дитячі майданчики, а всі перехожі у захисних масках. Відсьогодні саме так, як Покровськ, повинні виглядати усі населені пункти України. Адже Кабінет міністрів посилив карантинні заходи, аби уповільнити розповсюдження коронавірусу. А ось слідкувати за тим, чи сумлінно городяни дотримуються цих умов, зобов'язали поліцейських. Поліція працює в більш посиленому режимі, здійснено більше нарядів поліції, які патрулюють вулиці міста та проводять з громадянами роз'яснювальну роботу про додержання правил карантину. Щодня на вулиці міста виходить щонайменше 10 піших патрулів правоохоронців. З 8 ранку і до опівночі вони перевіряють дотримання карантинних норм у найбільш поширених місцях скупчення людей. Якщо бачать групи із більш ніж 2 осіб або ж людей без захисних масок, на перший раз попереджають. А якщо громадяни і надалі ігноруватимуть карантинні заходи безпеки, складатимуть адмінпротоколи. Якщо особи не будуть виконувати вимогу працівників поліції, то відносно всіх осіб буде складені протоколи про адміністративне правопорушення. З початку карантину складено 59 протоколів. Всі матеріали направлені до суду. Контролюють правоохоронці тих, хто перебуває на самоізоляції. В Покровську та районі таких осіб наразі 24. Наряди поліції також їх посічають по місцю їх мешкання та дистанційно перевіряють їх. Тобто особі здійснюється телефонний дзвінок та рекомендовано підійти до вікна, щоб посвідчити, що вона знаходиться вдома, що дотримується правил карантину. А ще особам, які перебувають на самоізоляції, виходити у магазин чи аптеку можна на відстань не більше 2 кілометрів. І усі, без винятку українці, відсьогодні, виходячи на вулицю, повинні мати при собі документи, що посвідчують особу, аби правоохоронці могли перевірити, чи не перебуває людина на самоізоляції. А батькам варто пам'ятати, що дітям до 14 років перебувати на вулиці без супроводу дорослих не можна. Правила, можливо, і жорсткі, але дотримуючись їх, ми зможемо убезпечити себе та близьких від інфікування.